Ми готові? Так. Я як камера? Да. Йоу, номер в готелі на автопаті. Let's go. Супермоделі в неадекваті. Let's go. В барі влаштовуєм файтинг. Мені потрібен новий гострайтинг. Я заходжу в клуб, заціни мій лук, біч. Спалах камер чік, самий модний звук. І зона VIP, танці R&B. Вибуховий стиль. Let's dance.